вітаю всіх, хто зараз з нами. Розпочинаємо наш інформаційний випуск. Сьогодні через проведення ремонтних робіт на Тернопільщині не буде електропостачання у деяких населених пунктах. Про це ми розповімо пізніше. Спочатку про негоду. Вчора у Монастириському районі злива підтопила 9 господарських будівель. Зокрема, у селі Красіїв 6 та у селі Гранітне 3 господарські будівлі. У Бучицькому районі у селі Соколів 8 будівель, повідомив оперативне чергове управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Василь Трач. За словами речника пожежно-рятувальної служби області Сергія Даніліна, зараз у селах працюють рятувальники. Сьогодні 53 дитини поїдуть у дитячий оздоровчий заклад «Барвінок», що в селі Манюки Зборівського району, повідомив Ігор Чорний, начальник управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації. Вони перебуватимуть у таборі 21 день. Діти пільгової категорії. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних малозабезпечених сімей, діти-учасники антитерористичної операції. Їдуть діти від 9 до 16 років включно. Діти побувають на екскурсіях. Крім того, є певна своя програма, яка буде в оздоровчому закладі. Це десь і робота в гуртках, і спортивні змагання. Влітку за кошти обласного бюджету мають оздоровити 1100 дітей у 5 закладах області. Загалом цього року для дітей діють 9 таборів області. Про це повідомив начальник управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Ігор Чорний. Двадцять представників засобів масової інформації Тернополя взяли участь у вишколі на базі навчально-тренувального центру в селі Біла поблизу Тернополя. Військові Тернопільської окремої артбригади навчали журналістів, як діяти в умовах наближених до бойових при проходженні смуги перешкод. Провели інструктаж із висвітлення інформації із зони бойових дій. Детальніше у сюжеті Богдана Воденчука. Військовослужбовець Євген Заєць показує журналістам та операторам, як долати смугу перешкод. Ми знаходимося на навчальній базі у Білі. Зараз журналіст Надія Німець буде бігти психологічну смугу перешкод. Хлопці, певно, забагато. Це може теж злетіти, але зараз навіть. Вогні, тебе підзорився? Оскільки я пишу свої статті в військовій тематиці, мені це цікаво. Хочеться себе спробувати в цій ролі. В майбутньому, можливо, бути військовим кореспондентом. І тому думаю, що це потрібно. Потрібно спробувати. Пробіг дистанцію 400 метрів ведучий українського радіо «Тернопіль» Михайло Павлентий. Не скажу, щоб повноцінно відчути себе солдатом, але смуга перешкод – це той бар'єр, який дає тобі зрозуміти, що фізична підготовка насправді дуже важлива на війні. Військовослужбовець Ігор показує обмундирування бійців Збройних сил України. 23-річний оператор Тарас Троян розповів, що дізнався під час навчання. Ну, сьогодні дізнався, там, що де знаходиться на броніку. Дуже незручно, пережимає руки. Тут важке, по-перше. По-друге, невідомо, де що є, треба на ощуп шукати. Далі представники засобів масової інформації пішли на вогневий рубіж, де стріляли із трьох видів зброї – пістолета Макарова, автомата Калашникова і кулемета. Побачив озброєння, обмундирування, з яким працюють хлопці. Навики, скажімо, навіть швидше згадав ті часи, коли служив в армії. Ну, автомат знову взяти в руки – це такі спогади, які не забудеш ніколи. Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа працював з 1997 по 2003 рік радіоведучим. У 2016-му підписав контракт із Збройними силами України. Він розповів кореспондентам та операторам, як працювати в умовах наближених до бойових та як висвітлювати новини із зони проведення операції об'єднаних сил. Значить, більше зараз практикуємо досвід натовської армії і навіть психологічна смуга перешкод, яка обладнана вже за натовськими стандартами, включає в себе всі ті елементи, які проходили сьогодні журналісти. Це і колюча проволока, це і перешкоди поверхневі, підземні, це і біг через колеса. В першу чергу журналіст повинен не нашкодити як собі, так і особовому складу, який знаходиться біля нього. Тобто, приймаючи участь у висвітленні, фотографуючи, знімаючи, він повинен дотримуватися певних вимог. Не можна проводити ландшафтних зйомок, не можна фотографувати місцевості відкритої, за допомогою якої можна визначити координати,
і завдати удару по позиції українських військових або підрозділах, або броньованій техніці чи живій силі. Вишкіл тривав 4 години. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Вперше такий вишкіл журналістам провели 7 вересня 2017 року. Тоді смугу перешкод, вогневу і тактичну підготовку проходили 7 представників засобів масової інформації. Як ми повідомляли на початку випуску, сьогодні через проведення ремонтних робіт у деяких населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання. У Борщівському районі, у Скалі-Подільській, Борщові, селах Окопи, Білівці, Трубчин, Вигода, Боришківці з 9 до 17 години. У Усятинському районі, у селах Козина, Білка, Ставки, Кокошинці з 9 до 17. У Збаратському районі, у селі Малий Глубичок з 9 до 13, у селах Кухаруки, Королюки, Серединці з 9 до 17. У Зборівському районі, у селах Бзовиця, Мшанець з 10 до 17. У Кременецькому районі, у містах Почаїв-Кременець, у селі Богданівка та на хуторі Бондарі з 10 до 16. У Лановецькому районі, у селі Чайчинці з 9 до 17. У Монастириському районі, у селі Огорожанка та на хуторі Зруб з 9 до 17. У Підгаєцькому районі, в селах Юстинівка та Завалів з 9 до 17. У Тернопільському районі, у селі Миролюбівка до 24 години. У Тернополі на вулиці Київська 4, 10, 12, Лекого 14 з 9 до 13 години. У Чортківському районі, в селах Біла, Росухач, Товстеньке та у Чорткові з 8 до 17. У Шумському районі, у селах Матвіївці, Вовківці, Великі Садки з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами у наступному випуску новин о 8 годині.